Про економію грошей завдяки економному споживанню комунальних послуг будемо зараз говорити із Єгором Фаренюком, директором Центру енергоефективності. Пане Єгоре, вітаю вас. Вітаю. Пане Єгоре, важка зима, складний опалювальний період попереду, ми очікуємо його цього року. І при цьому експерти кажуть, що ситуація з енергоефективністю в Україні, ну, чесно кажучи, катастрофічна. Чи настільки все погано? Ще раз вітаю всіх, доброго дня. Ви знаєте, не можна не визнати, що Україна спізнилася з реформами в галузі енергоефективності, зокрема в житловому секторі, років на 15-20. На жаль, перед нами складна зима. Я думаю, що це лише перша зима серед складних. Далі буде, тому що всі країни готуються. Є певна залежність від енергоносіїв і нашого ворога. І тому, коли вона буде подолана, невідомо поки що. Але це на це може знадобитися роки. Тому дійсно реформи спізнилися, масштабна енергомодернізація так і не розпочалася. Ми, як фонд енергоефективності, були створені там в 2019 році, але лише в 2020 році почали нарощувати свої зусилля, і програма з підтримки співвласників багатоквартирних будівель почала працювати. Ми маємо наразі 864 заявки на участь, це понад 800 будинків. Наразі більше 200 будинків вже реалізовані або в процесі завершальної стадії реалізації. Інші всі знаходяться також в процесі, але це крапля в морі, тому що в нас приблизно 180 тисяч багатоквартирних, багатоповерхових будинків в країні. І дійсно нам потрібно було розпочинати займатися підготовкою і досягати енергонезалежності набагато раніше. На жаль, сьогодні от така у нас картина. Тобто, з одного боку, ми розпочали діяльність таку більш-менш масштабовану, але до масштабів там тисяч або десятків тисяч, на жаль, ще не дійшли. От така ситуація. Пане Ігоре, я хотів би уточнити. От пам'ятаєте, колись президент Зеленський заявив, що в Україні не повинно залишитися, от після реконструкції, не треба залишати радянські оці панельки, так звані, панельні будинки. З точки зору енергоефективності, як вважаєте, дійсно, що дешевше знести панельні і збудувати новий ефективний будинок? Чи можна таке утеплити, чи це все буде півміра? Наш досвід доводить, що можна термомодернізувати існуюче житло. Ну, по-перше, потрібно провести обстеження технічне, чи придатно воно до експлуатації, скільки років воно може ще експлуатуватися, це житло. Ну, в принципі, будували з запасом, з таким серйозним запасом. Тому, в принципі, теоретично в нас приймають участь в програмі і термомодернізуються зараз будинки навіть початку 20-го сторіччя. Там приклади є в Тернополі, в інших містах. І вони виглядали досить непривабливо після того, як їх термомодернізували, вони стають привабливими і споживають енергії вдвічі менше, ніж раніше. Тому треба все рахувати, треба дивитися на технічний стан будинку. Якщо він дозволяє експлуатувати, то краще зробити нескладні заходи енергоефективні, це зробити регулювання системи опалення, встановити тепловий пункт або замінити загальнобудинковий котел, утеплити трубопроводи і потім вже зробити теплоізоляцію огороджуваних конструкцій. Ці базові такі заходи енергоефективні дозволяють досягти економію до 50% своїх платіжок. Ну, а ви згадали про програми, в рамках програм сказали ви, а от які програми зараз діють в Україні і як, в принципі, можна ними скористатися? І що важливо, чи ще не запізно? Які програми діють? Зараз діє загальноукраїнська, загальнодержавна програма «Енергодім», яку адмініструє саме фонд енергоефективності. І наразі в нас, як я вже казав, 864 заявки на участь в цій програмі. Вже більше 200 реалізувала свої проекти, тобто вже отримує економію. От будинки виглядають таким чином, як в мене на заставці на фоні.
отримують економію до 50%. Всі інші знаходяться в процесі на різних стадіях, тому що в нас три етапи. Перший – це проведення попереднього енергоаудиту і визначення стану будинку і що треба зробити, які першочергово енергоефективні заходи. Друге – це безпосереднє проєктування цих заходів. І третє – це виконання будівельно-монтажних робіт. Ось приблизно 400 заявників знаходяться на стадії розробки чи вже розробили проєктну документацію, і десь 250 знаходяться на стадії завершення будівельно-монтажних робіт. На жаль, ми не можемо приймати нові заявки на участь, тому що в нас повністю заповнено наш статутний капітал, зарезервовані кошти під ці 864 заявки. З початку року повинні ми були отримати поповнення статутного капіталу в розмірі 2,6 мільярдів гривень, це було передбачено бюджетом, але з зрозумілих причин відбувся перерозподіл цих коштів на потреби ЗСУ, тому ми наразі не можемо приймати нові заявки на участь. Що стосується інших державних програм, їх, на жаль, більше немає. Є місцеві програми, але вони також зараз призупинені. Тому поки що ми маємо єдину державну програму – це програма «Енергодій». Тобто, я правильно розумію, що сертифікат енергоефективності вже за 4 роки мають отримати всі будинки, а програма в нас лише одна, місця нема і фінансування скорочено, як ви правильно сказали, зі зрозумілих причин. У нас іде війна і більшість коштів була скерована туди, куди потрібно. А що, на що можуть розраховувати люди в такій ситуації? На власні сили, на сили ОСББ, якщо це багатоквартирні будинки? Так, ну, скажімо так, що в нас програма, вона розповсюджується лише на ОСББ, тобто там, де створена об'єднана співвласника багатоквартирних будинків. В нас програма передбачає фінансування, тобто, з боку уряду і з боку наших європейських партнерів, Європейського Союзу та Німеччини. Фінансування, співфінансування 50 на 50. Нещодавно була підписана угода на рівні урядів про продовження цієї програми ще на 2 роки. Ми сподіваємося, що якщо буде більш прийнятна економічна ситуація, то ми можемо розпочати і будемо працювати над тим, щоб отримати фінансування на наступний рік, тому що люди вкрай потребують впровадження цих заходів, тому що власними силами зробити проекти, у нас середня зараз вартість проекту комплексного, там де все утеплено, зроблено інженерні мережі, це 14 мільйонів гривень. Ну, зрозуміло, що власними силами це зробити просто неможливо. Будемо відверті. Тому потрібна допомога, і допомога суттєва. В нас вона безповоротна до 70% для перших 500 заявок, і якщо буде поповнено далі нам статутний капітал, то до 1200 заявок буде ще додатковий грант від 50% 15%. Тобто 60% гранту для комплексного пакету. Тому ми сподіваємося на те, що нам все ж таки вдасться нашій країні знайти ті ресурси, щоб відновити прийом заявок на участь, щоб люди могли втілювати енергоефективні заходи і більш-менш прийнятно проходити опалювальний сезон. А без все ж таки державної підтримки, без підтримки наших партнерів, зробити самотужки, повну термомодернізацію будинку практично неможливо. Можна зробити якісь окремі заходи, які сильно не вплинуть на зменшене енергоспоживання будинку. Ну от, власне, про окремі заходи і не лише багатоквартирні будинки. До зими, як ми всі відчуваємо, залишається буквально 3 місяці. Що ви можете порадити українцям, як можна привести, ну, бодай в якийсь, як кажуть, божеський вигляд енергоефективність помешкань от перед такою складною зимою, перед опалювальним сезоном складним? Ну, тут є 2 аспекти. Перший аспект – це технічні поради, другий – це організаційні. Почнемо з технічних. Якщо у вас в будинку, в багатоквартирному будинку, ми будемо говорити саме про них, тому що з приватним сектором більш-менш все зрозуміло, а от саме вразлива категорія мешканців – це співвласники багатоквартирних будинків. Їм складніше, тому що будинок великий, люди різні, зібрати всіх досить складно. Тому
заходи вартісні, тому зробити щось таке суттєве, фінансово буде дуже важко. Треба робити окремі речі, можна зробити лише окремі речі. Ну, по-перше, це є в нас розподільчий пункт, теплоносія, це індивідуальний тепловий пункт. Якщо його немає, то єдине, що можна зробити, це утеплити трубопроводи. Це ми розуміємо, що температура теплоносія буде зменшена по зрівнянню з звичайними умовами, тому дуже важливо зберегти ту температуру максимально від вузла розподілу до опалювального приладу. І саме це дозволить зробити теплоізоляцію трубопроводів. Це не вартісний заход, його можна зробити досить швидко і досить безболісно. Це перше. Друге, треба перевірити світлопрозорі конструкції, вікна в місцях загального користування, також двері там в тамбурах і так далі. Максимально не допустити проникнення холодного зовнішнього повітря в опалювальне приміщення. Також загального користування, тобто не повинно бути розбитих вікон і так далі, якісь неналаштованих дверей, які свистять. Це треба все замінювати. Це треба все замінювати для того, щоб хоча б температура в приміщеннях, в місцях загального користування була не близька до нулю. Далі у нас основні втрати тепла через теплоізоляційну оболонку будівлі відбуваються через вікна і через стіни. Ну, стіни утеплити – це вартісний заход. Я думаю, що це дуже важко буде зробити і об'єднатися всім. Хоча, якщо хтось може це розробити, хай роблять. Якщо ні, то… Мушу вас перервати, вже час. Ну, ми зрозуміли, завадити витокам непотрібним енергії, щоб, як витоки, термос. Так. Абсолютно. Вікна, ніяких протягів, не опалювати порожні приміщення і холодні приміщення. Ну і тепліше вдягатися і трошки прикручувати, якщо це можливо, опалення. Ну і об'єднуватися абсолютно. Один з іншим просто. І знаходити місця для обігріву, якщо в нас нерівномірний розподіл температури по будинку. Так, абсолютно підтримую вас. Бо самотужки вже нічого не зробиш. Дякую вам, пане Ігоре, і за вашу роботу, зокрема, і за цю розмову теж. Це Ігор Фаренюк, директор Центру енергоефективності. Дякую.